Щорічна літня акція «Тиждень підтримки грудного вигодовування в усьому світі» проводиться починаючи з 1 серпня. Дата проведення обрана не випадково. Цього дня у 90-му році була прийнята відповідна декларація. Її підписали 32 країни і 10 агентств ЮНІСЕФ. Різні організації, що підтримують традиційне природне грудне вигодовування, проводять заходи задля привернення уваги громадськості до цієї проблеми. Проводяться роз'яснювальні лекції для вагітних жінок, матерів-годувальниць, для персоналів пологових будинків. Коломия теж не залишається осторонь цієї теми. Ми відвідали дитячу лікарню та поцікавилися, чи коломийські матусі годують немовлят власним молоком. Коломиянка Оксана Режук-Ткачук – журналіст, активний громадський діяч, а ще молода матуся, яка виховує дворічну Миланку, і вже вдруге Оксана готується народити. Каже, через брак інформації про грудне вигодовування сама робила багато помилок, але попри це здобула багатько власного досвіду, переконалася, що існує чимало міфів. З часом планує отримати відповідну освіту та навчати молодих мам, як правильно годувати свою малечу. Молода матуся вважає, що в державі відсутня культура грудного вигодовування. Особисто Оксана переконалася, що цей процес надзвичайно індивідуальний і обов'язково має залежати від обох – і від матері, і від дитини. Хоча погоджується, проблем під час годування не уникнути. Ну, я скажу, я мала більше 10 лактостазів, ну, я собі сама давала раду. Взагалі до року вона погано їла навіть прикорм. Ну, тобто практично до року грудне молоко – це була основна їжа в неї. Потім потрішки-потрішки дитина все менше і менше потребувала. Потім, тепер вже це практично чисто психологічна потреба дитини. Це все дуже швидко насправді минає і тепер лишилися буквально, ну, такі рідкісні вже десь моменти на добу кілька разів, що от така близькість між нами є. Оксана ось-ось готується народити другу дитину, але Миланку відлучати від грудей не планує. Каже, годуватиме тандемом обох. Має багато зауважень, що це нібито неправильно. Вона вважає інакше. От якраз я так десь зберігаю навіть це грудне вигодовування, тому що між дітьми такої різниці якраз дуже сильна зазвичай конкуренція, заздрощі десь і ревнощі, а якраз грудне вигодовування – це все зладить. Ще Оксана радить відлучати від грудей дитину поступово. Такий процес може тривати і кілька місяців. Якщо це робити в один день, чи то залишаючи на бабусь, малюк матиме сильний стрес і психологічне навантаження. Молода мама на власному досвіді спростувала ще один міф. Нібито від годування втрачають форму молочні залози. Насправді більше на це впливає вже сама вагітність, тому що тоді більше так більший гормональний ніби сплеск, і саме тоді от груди ще не адаптовані, і тоді от грудна залоза може бути не готова, і це тоді все відбувається, але аж ніяк не з годуванням малечі. Коломийські педіатри теж закликають матусь якнайдовше годувати дитину молочком. Адже це їжа, яку в нормі повинна отримувати малеча. Воно натуральне, безпечне, завжди тієї самої температури, яка потрібна, легко засвоюється і повноцінно використовується організмом дитини. Захищає малюка від різних інфекцій, алергій, сприяє формуванню власної системи імунітету, забезпечує ріст і розвиток. В склад грудного годування входять білки, жири, вуглеводи, гормоноподібні речовини, гормони, ферменти, імуноглобуліни. Як тепер досліджено, склад грудного годування має близько 400 складників. Будь-яка суміш, навіть сама прогресивна на теперішній момент, самої відомої фірми, має набагато меншу кількість складників і виконує тільки харчову цінність, не виконуючи біологічної цінності. Оце, щоб всі мами завжди розуміли, тому що за допомогою грудного годування ми формуємо імунітет. Оце саме-саме головне. Дітки, які знаходяться на грудному вигодовуванні, в подальшому значно менше мають випадків цукрового діабету другого типу. Це вже у такому старшому віці. І розсіяного склерозу, який, на жаль, зараз у старшому віці кількість його зростає.
Педіатр каже, що багато матусь перестають годувати дитину, коли через якийсь період молоко набуває синюватого відтінку. Насправді так може бути. Жіноче молоко, воно відрізняється від коров'ячого молока. Тим більше воно є чотирьох. Є от молозиво, раннє молоко, перехідне молоко і зріле молоко. Перші три, молозиво, припустимо, і раннє молоко, воно дійсно білого кольору, з таким ледь кремуватим відтінком і достатньо в'язке і густе. А уже перехідне і зріле молоко, воно рідке, воно має право мати блакитний відтінок. І воно має блакитний відтінок, але воно містить ті білки, які потрібні для вашої дитини, ті імуноглобуліни. Воно має право бути таке, і повинні мами це знати, і знати про лактаційні кризи, і не спішити переходити на штучне вигодовування, тому що кращого годування для вашої дитини, ніж грудне вигодовування, немає. Якщо у вас виникають якісь проблеми, і ви вагаєтеся, чи є якісь сумніви, звертайтеся до медперсоналу, наш медперсонал, і лікарі, і середній медперсонал готовий вам допомогти, роз'яснити, як поступити в тому чи іншому випадку, для того, щоб підтримати грудне годування, коли воно хоче згасати, коли є гіпогалактія, для того, щоб щасливо, довго і без проблем годувати ваше маля. У Коломийській дитячій лікарні одна з найважливіших програм, над якою працює колектив, якраз підтримка грудного вигодовування. Коломийська дитяча лікарня в нас в регіоні є не тільки інструментом для впровадження цього, але є і координаційним центром. Тобто у нас є центр підтримки грудного вигодовування, який працює на постійній основі. Це і спеціалісти-консультанти з грудного вигодовування, це і телефони безкоштовної підтримки по грудному вигодовуванню. І всі наші спеціалісти в лікарні знають, що це таке і як правильно людині розказати, проконсультувати. У рамках тижня підтримки грудного вигодовування у дитячій лікарні провели розмову за круглим столом. Говорили про співпрацю первинної та вторинної ланок медицини. Хочуть розробити спільний план-графік роботи. Оскільки, наприклад, Коломийська дитяча лікарня і пологовий будинок – це заклади вторинного рівня, які вже отримують, дитяча лікарня отримують, на превеликий жаль, хвору дитину, а супровід здорової дитини і правильний меседж для здорової дитини – це все-таки місія первинної медицини. Ми на сьогоднішній день хочемо бути для них також корисними. Ми хочемо на сьогоднішній день вивчити критичні запитання, які виникають в первинної медицини щодо підтримки грудного вигодовування. Ми на сьогоднішній день будемо себе позиціонувати як такий інформаційно-методичний центр для регіону. Ми хочемо вчити, ми хочемо показувати, ми будемо старатися на своєму рівні проводити лекції і максимальне впровадження цієї опції. Олег Токарчук запевняє, тільки там, де в суспільстві запроваджені принципи політики грудного вигодовування, там різко знижується малюкова захворюваність та смертність і показники соціальної занедбаності дітей.